гречка. Чому саме гречка вистрілила? Був дефіцит. Можливо, тому що це ще не стратегічна культура, але з іншого боку, це політична вже культура. Приходжу, хочу купити дитині, нема тих цін, де вони подешевшали. Звичайно, цього року ціни вищі. Так скупими порціями люди купують. Чому? Що з картоплею будуть негаразди? Беріть городи, саджайте, вирощуйте, споживайте. В Україні люди вміють вирощувати, але ми не вміємо продавати. Через карантин Україна втрачає близько 65% свіжовирощеної продукції, яку зараз невигідно реалізовувати. Тонни овочів власноруч вирощених фермери змушені були викидати на смітник. Ці ваші прогнози стосовно розвитку аграрної галузі? Подивимося, що буде далі. Територія для людей чи це територія для заробітків? Невигідно. Це дуже складна праця. Риторичне питання, як залишити українців на своїй землі працювати? Потрібно не 1500, як мінімум вдвічі більше, 3000 євро.